психологічної та соціальної підтримки ветеранів, ветеранок та членів їх сімей благодійного фонду «Мирне небо Харкова» продовжує свою активну діяльність в місті Чугуй. Сьогодні ми вкотре зустрічаємося з ветеранами, висловити подяку і пошану, поспілкуватися, обговорити важливі питання та знайти для них рішення. Зустріч проходить за участі представників адміністрації міста, начальника управління соціального захисту населення, представників Харківського обласного центру зайнятості та представників пенсійного фонду. Діяльність нашого центру підтримки ветеранів у співпраці з адміністрацією та громадськими організаціями міста спрямована на створення гідних умов для реінтеграції ветеранів до цивільного життя. Наша мета – почути всіх і кожного, консолідувати ветеранське суспільство, надати якісну психологічну, соціальну та правову підтримку, інформувати щодо прав, гарантій, пільг та можливостей.